Слава Україні, козацтво! З вами, як завжди, Саня. Ви на каналі Укрмап. Сьогодні ми з вас зробимо маминих хакерів і взламаємо ваш ігровий профіль для гри Euro Truck Simulator 2. Погнали! І так, заходимо на форум SCS, читаємо все про програму, знаходимо текст «Download» та переходимо за посиланням. Тут ми бачимо версію програми та інформацію про неї. Опускаємо ваш погляд трохи нижче та тиснемо ось тут. Завантажуємо в будь-яке зручне для вас місце та розархівовуємо архів. Я дуже надіюсь, що ви знаєте, як розархівувати архів, а якщо ж ні, то загугліть це. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Після того, як ви завантажили програму, заходимо в гру в профіль, який ви хочете взламати. Я створив тестовий профіль. Як ви бачите, тут майже все по нулях і ніяких досягнень немає. До речі, досить важливо, щоб у вас вже був в профілі перший рівень. Ну і, звісно, грошей тут також мінімально. А я хочу більше грошей. Ну хоча б в грі. Бачимо назву нашого профілю та назву компанії. Зберігаємо профіль і погнали робити погані справи. Отже, заходимо в розархівовану папку з програмою. Ну і, власне, запускаємо програму. Програма зазвичай автоматично визначає шлях до гри, але давайте на всяк випадок ми вкажемо його. Обираємо гру, тиснемо «Add Custom Folder», вказуємо шлях до гри. Тиснемо «Add». Тиснемо «Save». І закриваємо це вікно. Далі обираємо «L Profiles». Обираємо профіль, який хочемо взламати. Обираємо збереження до нього. Тиснемо кнопку «Load». Профіль завантажився. Погнали робити погані справи. Тиснемо «Макс». Виставляємо все на максимум. Переходимо на вкладку «Company». Бачимо ту суму грошей, яка в нас є. Міняємо на суму так, щоб задовільнити ваше его. Тиснемо кнопку «Save». Профіль збережено. Погнали в гру. Завантажуємо профіль. Вуаля! Як ви бачите, тепер я модний хлоп з котлетою грошей. Ну, хоча б в грі. Та прокаченими всіма вміннями. Якщо ви зробили все, як показано у відео, то у вас все вийшло і я вас вітаю. Тепер ви з багатої сім'ї. Не забувайте поставити вашу блакитно-жовту вподобайку, підписатись на канал та написати коментар. Бережіть себе, своїх близьких та слава Україні!